Україна отримає 6 радарів повітряного спостереження для потреб ППО від німецького виробника «Хенсольд». Про це повідомили у прес-службі компанії. Там зазначили, що вартість РЛС становить понад 100 мільйонів євро, і оплата за них буде здійснена урядом Німеччини в рамках військової допомоги. Додам, що ці радари можуть самостійно виявляти до 1500 цілей у радіусі 250 кілометрів.